наша задача была какая? Мы стояли на стороне оппозиционеров, вот, смотрели за гражданским порядком. Ну що, впізнали, друзі? Так, це той самий Вадим Тетушко, який 10 років тому завдяки своїй діяльності ввів серед українців новий термін, який має назву «тітушки». Це такі гопники з проросійським регіональним складом, які за гроші приходили і розбиралися на місце з тими активістами, які були неугодні владі. Потім вже цей термін перейшов на інші верства нашого життя. Ну, а Вадим Тетушко, який тоді працював за гроші на владу антимайдану, нині, друзі, став молодшим сержантом і служить командиром відділення у складі 72-ї бригади «Чорні запорожці». Про це стало відомо нещодавно, коли фотографію в соціальних мережах розмістив волонтер Юрій Юзич, на яких видно вже іншого Вадима Тетушка. Вадима Тетушка-воїна, який тримає в руках орден. Вся ця історія схожа на непогане кіно. Але прошу, щоб ви не захоплювались і не перепощували подібні історії як однозначні приклади зміни свого ставлення до України, до її майбутнього і всього решта. Чому? Ну, маю аргументи. Висновки зробіть самі. Поїхали. Отже, друзі, Вадим Тетушко пішов на фронт у квітні 2022 року, і з квітня 2022 року він командує відділенням. Крім того, Тетушко представлено до державних нагород, однак подробиць про те, які саме нагороди і за що йому вручено, пан Юзич, який розмістив цю фотографію, не повідомив. Ми пробували зв'язатися із Вадимом Тетушко через соціальні мережі, але зась. Отже, хто такий Вадим Тетушко? Нагадаю вам, друзі, якщо ви раптом прохавали цю історію 10 років тому. Це мешканець Білої Церкви, прославився на всю країну 18 травня 2013 року. Тоді у столиці під час акції опозиції під назвою «Вставай, Україна!» юнак у групи молодиків спортивної статури став учасником бійки із представниками опозиції. Під час інциденту постраждали мої колеги, зокрема журналістка «П'ятого каналу» Оля Сінсарчук і фотограф видання «Комерсант Україна» Влад Содель. Нагадаємо вам цю історію на відео. 18 травня під час масових акцій в Києві сталася сутичка. Журналісти почали знімати це на відео, внаслідок чого кілька молодиків-спортсменів на них напали. Ребята, я извиняюсь, потом пообщаемся, хорошо. Чому? Скажіть, ви потом. Казали, що ви дівчину захищали, журналістку. Ви зараз на тому ж наполягаєте? Звісно, ребят, все нормально. Потім був суд, тоді журналісти пішли із нападником на мирову угоду. Тетушко отримав за рішенням суду 3 роки умовно. Свою участь в групі оплачених бійців для протидії опозиціонерам на акції пояснював тим, що, цитую, у спортсменів немає грошей, а тренуватися ж треба. Охочих довести, що учасники акції «Вставай, Україна!» постраждали головно від неперебірливості власних вождів, геть не бентежитимуть очевидні факти. І те, що Тетушко тренується у спортзалі, який належить МВС, і те, що його клуб входить до федерації, яку очолює екс-депутат регіонал, і навіть відео, на котрому видно, що спортсмени, які згодом розпускатимуть руки до репортерів, охороняли антифашистський мітинг. Після цієї суматохи нас, як Беркут, оттіснив, ми за Софійський собор, правильно розумію, чи Михайловський. Ми відійшли в парк, нас, да. Беркут нас провел і просто сказали, щоб ми роз'їжджались по домам, щоб не було ніяких лишніх движень. Після дивовижного звільнення румуна, який приїхав до столиці, аби заробити 250 гривень, під заставу в розмірі понад 20 тисяч в соціальній мережі з ініціативи колишньої речниці скандальної по СПУ Наталії Вітренко з'явиться група на захист білоцерківського бійця, куди запросять знакових народних обранців із білоблакитної фракції. Увійдуть кілька провладних журналістів із неоднозначною репутацією. Натомість не буде жодного опозиціонера. Під час Революції Гідності тітушками стали називати всіх спортивних молодиків, які на замовлення тодішньої влади грубою силою намагалися відтіснити протестувальників, розігнати їх, ну і влаштовували провокації за грошову винагороду. Сам Тетушко під час Революції Гідності нібито був помічений на антимайдані в Обухові, ну окрім своїх дій активних на вулиці Житомирській в Києві. Варто також зауважити, друзі, що тітушки не просто допомагали розганяти мітинги мирних протестувальників, але й були причетні до викрадення та катування майданівців.
Приклад, будь ласка, координатор тітушок, які здійснювали напади на майданівців на початку 2014 року, Юрій Крисін. Ви точно бачили судові засідання в новинах з цим паном. Він є фігурантом кількох кримінальних проваджень, зокрема, був засуджений у справі про вбивство журналіста газети «Вісті» В'ячеслава Веремія в лютому 2014 року. Але повернемось до Вадима Тітушка. Ще один злочин, в якому він фігурував, стався у 2018 році. Це було селище Рожник неподалік Києва, в одному із будинків цього села Рожни на Київщині. До цього будинку проникла група осіб в чорних масках і спортивному чорному одязі зі зброєю. Зв'язавши власників цього будинку, вони забрали гроші, після чого покинули місце злочину на автівці господаря цього будинку. В сконі цього злочину підозрювали кількох осіб, серед яких був і той самий громадянин Вадим Тетушко. У вересні 2022 року кримінальне провадження закрив Броварський суд, у травні цьогоріч Київський апеляційний суд реанімував цю справу, скасувавши ухвалу Броварського суду. Друзі, я ще раз акцентую. В травні 2023 року апеляційний суд реанімував цю справу. Ми чітко вийшли, як спецназ. Автоматом лупанули такого чоловіка, каже так, де ж під мордою вниз. Щось рєпнешся, здохнеш. Все забрали, і деньги, і речі, і машину забрали. Це Валентина розповідає про найстрашнішу ніч у своєму житті. В її будинок у Рожнах увірвалися озброєні до зубів бандити. Слідство впевнене, Вадим Тітушко теж був серед них. Тобто зараз Вадим Тетушко, який стоїть з орденом і служить в чорних запорожцях, після оприлюднення фотографії для багатьох українців став прикладом зміни інакодумства, патріотизму і бажання пожертвувати своїм життям заради країни, власне, як всі воїни, які зараз захищають нас. Але при цьому в травні місяці є апеляція, яка буде розглядати кримінальне провадження щодо злочинних дій, які сталися на території Київської області. Вже не вперше злочин стався внаслідок дії Вадима Тетушка. Тому, аби я бачу, як зараз розганяється в Телеграмі ця історія, вона не ставала однозначним прикладом зміни позиції, бо має ще деякі аргументи, я прошу, щоб ви були обережні. Не буду давати оцінок. Ми не знаємо, як воно насправді до спілкування із Вадимом Тетушком, але хочу, щоб ви в коментарях написали, чи вважаєте ви справедливим називати таких людей нині сучасними героями і надавати їм всі ті привілеї, які мають інші українці, які за покликом душі з перших днів пішли служити. Як думаєте, чи це той самий кейс геройства або кейс уникнення покарання внаслідок служіння в ЗСУ і відтермінування судів, ну і всього іншого репутаційного. Буде цікаво почути вашу думку в коментарях. На цьому у мене все, друзі. Обіймаю вас міцно. Підпишіться, будь ласка, на канал Єніна Соколова. Якщо ще ні, ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона не була. В описі до цього відео ви знайдете всі способи нам допомогти команді створювати відео для вас щоденно. Обіймаю, слава Україні, слава ЗСУ. До зустрічі завтра.